Найтриваліший термін роботи на посаді ректора вишу. Очільник Дніпровської політехніки встановив рекорд України. Офіційно Геннадій Півняк безперервно головує в закладі уже 38 років і 5 місяців. Останнім часом, розповідає представниця Національного реєстру рекордів України, схожих досягнень стає все більше. Рекордом может быть все что угодно, то, что является вызовом. И в последнее время все чаще и чаще поступают заявки именно вот по подобным рекордам. Люди находятся там на своей должности какое-то количество, большое количество времени. Тем самым хотят подтвердить, что это очень большой, весомый вклад в развитие там, той или иной индустрии. Ректор очолив виш ще у 1982 році. За цей час заклад змінився, встиг змінити статус, назву і пережити ребрендинг. А ректор залишався пан Геннадій Півняк. Стати рекордсменом, запевняє професор, на меті не мав. Ми займалися рекордами, чесно працювали, здійснюючи нашу місію. Дійсно було складно, тому що періоди життя нашої держави, це періоди життя нашого університету, це переходи від одного стану в іншого стану. Але весь час університет тримався одної істини – відповідність часу.